ця ситуація повторюється в інших, але саме про покаляти мова. Те, що до мене звертаються люди у різних месенджерах і наголошують, що в Кобиляках виявляється надано дозвіл на проведення дискотек із стробоскопами, з усіма світлопідтримуючими приладами, і які на яку приходить молодь, яка потім залишається під час комендантської години після 12-ї, 1-ї години, в нетверезому стані, веде себе відповідно до стану алкогольного сп'яніння і навіть нехтує тим, що йдуть поховання бійців, які загинули на війні зараз. Тому ситуація, якась для мене дуже дивна, взагалі, хто дозволяв там ці дискотеки і чому немає реакції на порушення комендантського часу в цьому населеному пункті. Тобто неодноразові звернення. Я б хотів, Дмитро Сергійович, можливо, це буде якесь чи звернення до відповідних органів правоохоронних, щоб відреагували, чи якась спільна позиція, але я переконаний, це треба припинити.